Привіт! Привіт! Мої дітки тут одуріють. Давайте, повиходьте звідти. Арсенко! Привіт! Привіт, каже всім! Камушки там. А, Сенко хоче. Кажи так, по привіт, махай. А чого, папа, привіт? Я тут А ну тихенько, ти чого кричав? Я тут сирнички жарю. Зараз будемо їли. Він теж собі хоче намочити. Арсенко, чисти, чисти, а не їж пасту. Оди, як Зарка гарно чистить. Давай, Сенко, мама тобі поможе, давай. Смачно? Угу. Сирнички, ти ж хто їсть, всім смачного. Па-па-па. Арсенко. Арсенко, складаєш кубики? І Златка їде. Ми Арсенка надягнули в трусики, бо пригощаємо до горщика. Так, ти піси ти хочеш? Так. На горщик. Як захочеш пісити. Давай, складаємо якусь пірамідку. Так. Правда? Я тут буду складати пірамідку. Добре, я буду складала. О, я буду складала от на тому. Ні, ще не так. Зараз Арсен прийде і все розвалить. Та собі машину погано. Бібі, так. А мені буде ще 2 роки такі. Ось я хочу зробити тобі зараз. Вот Арсенечка, вот тата. Мама, лежит большой Арсенечка. Арсенечка. Тебе. Все. Аккуратно Арсенечек перейти. Тата, улыбнись, а? Арсенчику, зайчику, ти підстрижений? Ві! Та, тебе підстрили? Ві! Та? Ві! Та, стригли, стригли. Як ти собі ручку помалював? Ві! Та, стригли. Ві! То я вам так хочу розказати, що його стригли. Що, сина? Так. Я вже який раз приходжу, щоб випрямити волосся, а який раз мені хтось виключає плойку. Я не розумію. Чи то Арсен, чи то Андрій, чи то Злат, треба запитатися. Хочу вирівняти волосся, бо в мене отут отак воно кручується волосся, і мене тут так нервує. І так кожного дня я можу випрямити волосся, все, вийти на вулицю, вітер подує, і мене так фу! Все, волосся тут воно накручене. Тож буду я зараз вирівнювала волосся. А мої пупсики там сидять, їдять. Я вже поїла, і вони доїдають. Златуся, Златуся, ти так на вечір гарно нарядилася? Ласка. Платічко вдягнула, така мамина красуня. Давай мама тебе затішить. Зробить тобі
Що тобі зробити? Кусочки? Так. Та? Я одно. І пікалки такі гарні, дати квітки. Добре. От така косичка. Але, Златусь, дивись, мама ті приколочки не давала, бо тому що ти як будеш спати, то тобі буде незручно, буде тиснути в головку. І ще файно, знаєш чого? Ти, тому що ти помила волосся. Волосся трошки мокреньке, і ти завтра зранку встанеш, і в тебе буде голова, кажу голова, волосечко накручене. Але зараз ми підемо ту косичку підсушимо, посушимо феном. Та тебе вже тут висохло, і на низу висохло, але трошки де-не-де трошки вологкувати. І треба його посушити. Бо не можна з мокрою головою лягати спати. Сет прийшов. Конструктори. В мене якийсь нічний жор. Я тут сижу і котлетки поїдаю. Я сьогодні котлети жарила. В мене малі вже заснули. Татка вже заснула. Арсенко заснув, напевно, за 5 хвилин. Дуже скоро. Сьогодні набігався і заснув. І я зараз йду монтажувати відео. Тож буду з вами прощатися. Всім доброї ночі. Дякую за ваші перегляди. І всім до завтра. І всім па-па.